10 січня з 14:20 до 17:15 у Києво-Святошинському районному суді Київської області був винесений вирок терористичній групі, яка планувала здійснити вибух у багатолюдному місті в Борисполі. Злочин був попереджений працівниками Служби безпеки України. Знаючи про дату та час проведення судового засідання, до будівлі суду прибули близько 50 представників праворадикальної організації «Правий сектор», а також близько 30 представників організації «Сі-14», яка є радикальним крилом ВО «Свобода». Керівництво бойовиками цієї організації здійснював Євген Карась. Крім того, до будівлі суду прибула доволі значна група громадян, які беруть участь у масових заходах на Майдані Незалежності, так званому Євромайдані. Таким чином, загальна кількість громадян, які зібралися біля будівлі Святошинського суду, складала близько 250 чоловік. Також туди прибув народний депутат України від фракції партії «Свобода» Едуард Леонов. Учасники зібрання вимагали від судді ухвалити правильне рішення – випустити підсудних. Таким чином, учасники акції здійснювали тиск на суддю, спонукаючи його не до прийняття законного рішення, а лише до того, яке задовольнить учасників пікетування суду. Частина пікетувальників перебувала в приміщенні суду, слідкуючи за перебігом судового засідання. Решта активістів частково заблокували виїзд з подвір'я суду, використовуючи для цього паркові лави та каміння. Після оголошення вироку засудженим громадянам працівники Грифону повинні були здійснити доставку засуджених до СІЗО. У цей час почали лунати заклики не дати можливості конвоєвій вивезти засуджених. Оцінивши ситуацію, що склалася, працівники підрозділу «Грифон» викликали допомогу. На місце пригоди прибули працівники спецпідрозділу «Беркут». Під час спроби конвойного автомобіля із засудженими виїхати за територію суду, мітингувальники почали кидати в бік автомобіля палиці та каміння, блокуючи при цьому рух авто. Аби забезпечити безперешкодний проїзд службового автомобіля, працівники «Беркуту» відтіснили мітингувальників від авто, створивши коридор для його проїзду. У цей час невідомі особи, кидаючи каміння в бік правоохоронців, розбили скло автомобіля полку конвойної служби міліції. Фактично, правопорушники намагалися захопити автозак, який перевозив засуджених за тероризм осіб. Працівники міліції діяли в рамках своїх повноважень та мали право застосовувати силу і навіть зброю, проте діяли стримано, аби не допустити спричинення шкоди громадянам. Після від'їзду конвою працівники «Беркуту» відійшли в бік своїх автобусів, однак наразилися на перешкоди з боку мітингувальників. Аби припинити протиправні дії, працівники міліції змушені були застосувати спеціальні засоби. У результаті події біля Києво-Святошинського суду 17 працівників «Беркуту» отримали різні ушкодження. Одного з них було госпіталізовано із переломом ноги. Працівники спецпідрозділу направилися до Святошинського райуправління внутрішніх справ, аби скласти рапорт. Частина радикально налаштованих активістів продовжила протиправні дії біля райуправління. Близько 170 автомобілів учасників автопробігу заблокували автобуси із міліціонерами, заодно перекривши транспортний рух на проспекті Перемоги. Близько 350 агресивно налаштованих громадян оточили автобуси та почали їх пошкоджувати, порізали колеса, розбили вікна, обмалювали та обклеїли автобуси і спецавтомобіль. Працівники спецпідрозділу «Беркут» знаходилися всередині автобусів до того часу, поки правопорушники не вчинили спроби пошкодити транспортні засоби. Частина бійців спецпідрозділу оточила транспортні засоби та відтіснила правопорушників від них. Також туди прибули колишній міністр внутрішніх справ України Юрій Луценко разом із дружиною, народним депутатом України Іриною Луценко. Відповідно до неадекватної поведінки, він, ймовірно, перебував у стані сп'яніння. Підійшовши до одного з керівників спецпідрозділу, Юрій Луценко нецензурно висловився та погрожував йому. Тому що кожен підорас, такий як ти, полковник. А мене 30-го побили, ви побили. Кожен підорас, такий як ти, полковник, має засипати з думкою про те, що ти підорас. Ти маєш знати, що я це знаю, вони це знають і твої діти будуть знати. Після цього разом із дружиною пішов у бік групи мітингувальників. Між мітингувальниками та міліціонерами пан Луценко не знаходився. Тілесних ушкоджень Юрієві Луценко працівники міліції не спричиняли. Через деякий час пролунала фраза про те, що Юрія Луценка побили. У зв'язку з цим група громадян кинулася до автобусів і намагалися їх пошкодити. Працівники міліції були змушені відтіснити правопорушників від транспортних засобів. У цей час на місце прибув виконувач обов'язків начальника міліції міста Києва Валерій Мазан. Він провів із ними перемови, після чого перевів працівників спецпідрозділу «Беркут» невеликими групами до приміщення міліції. У цей час учасники акції пошкоджували форманий одяг міліціонерів та зривали амуніцію. Наразі розпочаті кримінальні провадження за статтями Кримінального кодексу України, що передбачають відповідальність за вчинення хуліганства, погрози або насильства щодо працівника правоохоронного органу, а також затручання в діяльність судових органів, блокування транспортних комунікацій та опір представникові правоохоронного органу.